Янгол чи демон? Шахрай чи чарівник, що зцілює людей? Хто така людина, що називає себе 13-тим апостолом? Упав на коліна. І я просив Бога, щоб він зцілив мене. Я дав Богу обіцяння в той молитві, що якщо він мене зцілить, всю свою життя я буду йому служити. Що відбувається всередині протестантських церков та чому вони викликають стільки спекуляцій у ЗМІ? Дивіться у спеціальному розслідуванні «Стоп корупції». У понеділок, 27 березня о 22:15, ви повинні це побачити.